Тим часом влада у місті намагається оперативно реагувати на виклики карантину, але чи це насправді оперативно? Ми поговоримо з Ольгою Баклаженко, головним редактором Українського служби інформації Оль, долучайтеся, вітаю. Доброго дня. сьогодні була комісія з техногенної безпеки у міськраді? після засідали вже обласні чиновники. Ви були і там, і там. От щодо першого засідання щодо міста Одеси, як які справи? Скільки тест систем закуплено? Може вони вже є в Одесі? Що з апаратами штучної вентиляції легенів? Що про що доповідали вас? Е, я хочу по перше сказати, що в нас засідання це вже третє чи четверте, на моїй пам'яті. Ну і з них відкритих було лише два. А сьогоднішнє відкрите було. Сьогоднішнє відкрите було. Ну як це сталося? Ми були на апаратній нараді вранці, і була інформація, але насправді в нас залишилося дуже багато питань, і це найголовніше тут, що ми програли інформаційну війну з вірусом. Уже на сьогоднішній день ми не встигаємо за ним І саме інформаційно, тому виникає ця якась паніка, якесь нерозуміння у людей. І ми задавали дуже багато питань від Семеру Павлу Вугня, але ну ще багато з них залишилося. І коли ми дізналися, що в 11 буде комісія з техногенної безпеки, ми вирішили залишитися і на, на, нам дозволили це зробити. Відкрили засідання, але не було про ми трансляцію. Тому я зробила цю трансляцію, бо дуже багато людей хоче знати, що відбувається. І я скажу: я попросила людей писати питання. Якщо ви відкриєте трансляцію, там дуже багато питань, і це каже те, що в нас влада неоперативно відреагувала на цей виклик, інформаційний виклик. Тобто, якщо взяти кінець минулого тижня, то ми намагалися дізнатися всю цю інформацію, скільки чого є. Я розумію, що може десь медики не звикли казати, скільки в них там масок є чи захисної одежі. Але це питання виникало у кожної людини. Скільки цих апаратів, скільки коек? Ось на сьогоднішній день нас немає такої виключної інформації з цих питань, але вже її стало більше. Наскільки ми почули? Нас було 64, як я казала, стільки скільки депутатів міськради, да? а, а праці вентиляції впадіння <сум> Льог... легенів сьогодні сказали, що 65, а треба ще 30. Я хочу нагадати, що ще на початку року ну, нам було зрозуміло, що вірус вже наближається. Я ну і нас була е, така ситуація в спалах на захворювання гри грипом. І ми ну, я написала, чому в нас зараз чиновники в відпустках. Ось тоді, коли було початок року, можна було готуватися ефективно. Я хочу це сказати. Всі чиновники розуміють, що таке тендерні процедури. Якщо б ми у грудні, якщо б ми у Січні місяці розуміючи, що це Китай дуже велика країна, так що в нас вже починає захворювання в Європі, що треба реагувати, що воно дійде до нас, бо ми знаємо, скільки українців, одеситів, вони працюють за кордоном. Ми повинні робили були зробити ці закупівлі. І сьогодні ми чуємо, що нам ще треба 30 апаратів штучної вентиляції легенів. Пробачте, якщо весь світ їх скуповує, якщо не вистачає в цивілізованих странах, в Україні вони валяються десь на складах. Ми не можемо це сказати. Ми кажемо сьогодні, що навіть якщо вони провели тендери, у нас є сумнів, і це казав і Олексій, що їх можна оперативно десь роздобути. Все це необхідне. тому що якщо це все розкуповує світ, де вони візьмуться? Їх треба виготовляти. А це зазвичай контракти, які ф'ючерсні контракти на якийсь ну, багатий термін. Тому для мене сьогодні закупівля це вже питання. Ну, що ми вже не встигли по цифрах, давай продаємося, все ж таки те. Тест... Систем на коронавірус в Одесі немає. Вони да. є вже у Києві. Вони є у Львові. Ну у Чернівцях, звісно, тому що там е, перша да. власне заражена людина з'явилася. Е, в Одесі немає. А коли з'являться? була інформація на комісії? Ось це дуже дивна ситуація на сьогоднішній день, тому що під час. Усієї самої комісії зранку нам сказали, що це з системи сьогодні будуть, а потім мер сказав, що якась є там проблема, і те систем не буде. Вони будуть ближче е, до кінця тижня. І я хочу тут ну, подивитися на ту ситуацію, що ще нам сказали, що є 11 людей яких, а, які прийшли до інфекційної лікарні і сказали, що ну, вони просили, щоб їх госпіталізували в цій боксованій кімнаті. Ну, в нас є тільки, наскільки я розумію, небагата кількість місць на 65 місць у нас є бокси. І вони попросили, і що навіть писала наша колега, що люди всі вихідні не в них не проводили аналізи. На коронавірус. Я хочу сказати, як мати, вже що ця ситуація мене давно здивувала, що в нас вихідні в інфекційній лікарні не працює лабораторія. Тобто, я зазвичай чомусь попадаю своїми дітьми в п'ятницю чи в суботу, і ми чекаємо аж понеділка, щоб нам зробили аналізи. І якщо це була дитяча лікарня, і в нас була ця проблема з рентгеном, я могла з дитину вийти, поїхати в приватну лікарню, де вона є, і зробити необхідне. А тут пробачте, це інфекційна лікарня, тут не можна виходити. Тобто, мені потрібно Написати відмову, вийти з лікарні, піти заражати людей по всьому місту, шукати, де вони зроблять, це що чи що. Тобто, в нас є ці питання те ж саме з рентгеном та іншими. Не завжди пневмонія, вона слухається лікарем, ми можемо почути. І ми це все знаємо, у кого хворіли діти, чи вони самі. У мене саме такий був випадок. Тому це така ситуація. Кричуш, я хочу сказати, що з таких ці питання я підіймала, коли рік тому лежала зі своїми дітьми в лікарні. І мені казали в комісії з охорони здоров'я, що вони розглянуть це питання. Ви бачите, що вони розглянуть? Ми маємо таку ситуацію: інфекційна лікарня, вихідні дні. Загрози коронавірусу, у нас вихідні не працює лабораторія. Як на мене, це дуже дивна ситуація. Ну, Оці 11 людей, які прийшли самі до інфективної організації. Ми кармі, звернулися. Ми не знаємо, чому Ми не взагалі знаємо, приїждж, тому що... це які там загрози, які там хвороби. Ця інформація теж закрита. Ця інформація, чи є там коронавірус, немає, бо тільки сьогодні, в понеділок, їх відправили на аналіз в Київ. Тобто, на вихідні лабораторія СЕС вона зробила, ну як зараз, госпрод. Потреб служби, uh -huh. да? вона зробила аналіз і вона виключила, що це грип, а коронавірус вони не можуть виключити. Тому, Тому ми зараз не знаємо. Може, в нас в Одесі вже є коронавірус. І ну, мені здається, якщо б ця інформація в нас своєчасно була, якщо б ці системи були своєчасно в Одесі, і ми б сказали, сьогодні люди в нас вже є цей вірус, ми розуміємо, що він буде. То може люди і не пішли б на роботу? Може, не треба було цих розпоряджень, які робив наш мер. Люди б самі зрозуміли, що краще посидіти вдома. Ну загалом та карантин це такий захід необхідний і е, нехай буде більше інформації загрозової, щоб більш обережними були, були одесити. А е, давай повернемося ще до однієї теми: от е, апарати штучної вентиляції легень. Так. Сьогодні кажуть про те, що вони ще більш необхідні аніж власне самі те системи, тому що е, саме вони можуть врятувати життя, навіть коли вже зрозуміло, що це буде ця загрозлива хвороба. Е, їх 65 на усе місто, uh -huh. а стільки майже скільки депутатів міськради. Ну вони по лікарнях, так наскільки я розумію, да, вони по лікарні, але в нас немає аналітики, ось де в яких лікарнях ми повинні розуміти, що це і дитячі лікарні, що це і дорослі лікарні і. І слава Богу, да. і слава Богу, що в нас діти немає летальних в світі випадків, але в нас є дуже велике питання з ну, саме з літніми людьми, тому нам потрібні ці, мабуть, більше до дорослих лікарень. І в нас навіть немає на сьогоднішнього дня переліка лікарень, які будуть приймати е, хворих. тому що сказали, Перша, одинадцята інфекційна, та п'ята чи восьма вирішуються. Тобто mm -hmm. ми, ми вже тут маємо таку, що в нас розбіжності, роз, розбіжності ну, я так розумію, що до п'ятої, бо там є. Необхідне обладнання, але ми, ми це можемо тільки припускати. Я думаю, медики не дадуть цю інформацію. Ну з, скоріш за все будуть доставляти вже карети швидкої допомоги людей. Мабуть, хоча ми бачимо щось на вікцину лікарню прийшли самі люди. Ми не знаємо, як вони прийшли. Оце, а може вони прийшли на громадському транспорті? Оце дуже важливе питання, тому що вже є прецеденти у Києві, коли люди самі приходили до лікарні навіть ті, якого евакуювали з Італії до Києва, і вони зверталися до лікарні, але двері були зачинені. Вони не могли потрапити усередину. Так, отут таке питання: чи на комісії чітко було сформульовано, як має вдіяти людина, яка захворіла, яка має вже ознаки хвороби, і підозрює можливо, що це може бути коронавірус. Як і Викликати швидку, чи є інший якийсь ну, нам сказали, шлях? що є така гаряча лінія 15-50, яка не ку відповісти на всі питання. Я наскільки розумію, це міська е невідкладна допомога, яка нещодавно запрацювала. Я дуже сподіваюся аналог швидкої тільки на місці, так ну це так. Вона, вона повинна розглядати. Ті питання, які не ургентні взагалі, тобто коли не потрібна допомога на протязі 15 хвилин, я не знаю наскільки вона добре зараз працює, бо коли ми проводили свої тестування, були ще проблеми, але служба працює кожен день. І це треба на практиці. Ми побачимо, скільки вона спрацьовує. Все, що ми знаємо, що є така служба, що є такий номер, треба телефонувати, і що люди вже зараз дуже багато телефонують. Я так думаю, що все рівно більше 103 будуть телефонувати, тому що це звична для нас лінія зв'язку. Хоча тут є навіть у ну людей-пенсіонерів, є проблема, тому що ну там сто номери для них це нові номери, вони досить консервативні. Я хочу сказати, що в нас дуже багато питань залишається на сьогоднішній час в тим, як буде працювати працювати заклади в, в тому питанні, як буде працювати поліклініки. Нам ну це задавали люди мені це питання, і найголовніше, що буде за всім бізнесом. Ну, ми розуміємо, що зараз бізнес відправили на. Такі вимушені канікули, і ми за я спитала це питання від семера Павла Вугільмана. От якось якісь це може бути чи пільги, чи що ще якийсь механізм повинні бути, щоб потім, коли люд... ну, це зрозуміло, що люди зараз не працюють. Якщо це людина, яка має зарплатню офіційно, це одне питання. А якщо ця людина, вона від виторгу працює там на ринку чи десь закрили зараз ринок? Він що помирати? Якщо в них немає запасу коштів, там дуже багато людей, які працюють від дня до дня. Як ми будемо? Чи може ми будемо якимись харчами забезпечувати люди? Якщо? Ну, яке може бути тут, тут питання? Мені сказав віцемер, що зараз департамент економіки розробляє цей порядок. Ми маємо європейський досвід, коли робили пільги на, на цей період комунальні платні е, налоги, там, оренда. А я не знаю, от скажіть, наприклад, надати пільгу на орендну плату. Це Підприємець, він знаходиться в будинку іншого підприємця. Тобто ми наказуємо відразу двох. А тому підприємцю чи буде компенсувати, чи він просто дариться, а в нього великий бізнес, великі налоги і все інше. Тобто, тут дуже багато питань, як це буде. І мені здається, що ці алгоритми повинні були бути раніше, коли ми вже бачили перших українців, які йдуть до кордону з Італії. З Китаю, з Італії, в нас є це питання, але вирішення цього питання на сьогодні ні на рівні місті, ні області, ні країни немає. Питання повернення одеситів за кордону не порушувалося на комісію. На сьогодні немає таких ну гарячих випадків, коли треба повернути наших додому. Ну ви ж самі бачили, які черги в нас на кордоні. Я думаю, що в нас е, немає такої інформації. Ми має, бачимо по соціальним мережам, що дуже багато наших одеситів писали, як важко вони діставалися додому. І мені взагалі здається, що це питання отаке закриття Кордонів, ну це. Дуже складне і неправильне питання, тому що саме ось таке скопичення людей призведе до епідемії скоріше, ніж якщо б ми зробили якісь електронні черги, визвали б людей там з першого сотий номер сьогодні, сотого по двосотий сьогодні, і люди б сиділи на карантині в себе в цих домівках, де вони живуть, в іноземних країнах, а не вистроїлися чергами на українському кордоні. У нас було менше ризику зараження. Ну вже сьогодні з'явилася інформація, що нібито буде перекрито рух з Києвом і Київською областю. Цю, але потім спростували і вказали у київській держадміністрації, що рекомендована ну так само, як до речі, і власне з закриттям підприємств і магазинів з одеської міськради. Спочатку сказали, що заборонено, потім сказали, ну ми не можемо заборонити. Ми рекомендуємо. Отакож От у Києві. А тобто, на сьогодні маємо досить імовірний ризик, того, що зі столиці у зв'язку не буде. Як гадаєш, границі межі міста та населених пунктів все ж таки будуть закрива. Ну, як їх можна закрити? Як ви бачите, цей механізм, що ми проволку не тянемо якусь? Ну, хоч добра людина не, не вийде на своєму транспорті, хоча скільки доріг веде? З Одеси до області ну я навіть не розумію, як в Одесу повністю заблокувати. Скільки це сил? Ми повинні, мабуть, всіх правоохоронців на це взяти. Ну, звичайно, основні шляхи можна там сполучення перекрити, але ну все рівно буде якась міграція. Я думаю, що тут краще доносити до людей об'єктивну інформацію, казати в Києві спалах люди, побіріть себе, своїх близьких і не їздити. і люди не будуть їздити. Ми бачимо, що більшість державних основ ну, вже працює в трошки такому іншому режимі. Бачимо, що Верховна Рада вже... Пішла на такий карантин. Я думаю, що це найкраще, ніж ми будемо. Наших... Наші люди знайдуть вихід, як виходити з міст. Так забороняти так. забороняти дуже складно. Дякую, Олю, що долучилася. Це була Ольга Баклаженко, головний редактор Української служби інформації. Казали про комісію, яка пройшла у мерії комісію з техногенної безпеки. На жаль, поки що, жодного тесту тесту на коронавірус в Одесі немає. Обіцяють до кінця тижня їх отримати, але їх буде дуже. Дуже мало. Більше часу за тендером. А мерія планує закуповувати. Тендер вже розміщено у системі Прозоро, але це може зайняти досить багато часу. А от щодо апаратів штучної вентиляції легень питання ще більш складніше.